Доброго дня усім, шановні колеги. Сьогодні розпочинаємо ми нашу онлайн-комунікацію у прямому ефірі. Доброго дня ще раз усім. Для нашої більш ефективної комунікації сьогодні нам обов'язково знадобиться обов'язково записник, обов'язково ручка, час та простір для вашого активного та ментального включення у процес. А розпочати наше сьогоднішнє привітання пропоную зимового привітання один одному. Я пропоную, так як ви вже почали вітатися у чаті, прошу кожного з вас, напишіть, будь ласка, оригінальні зимові слова привітання, щоб вони були унікальними і не повторювалися. Будь ласка. А моє привітання для усіх учасників і від усієї команди The LEGO Foundation буде таким. Бажаю кожному казкової, надихаючої, ресурсної зими та бадьорих думок змістовного спілкування сьогодні. Кожен наш робочий ранок починається з привітання. І ми навіть іноді не замислюємося і не зауважуємо, що це відбувається на автопілоті. Знайти оригінальні, цікаві слова привітання, знайти неповторні способи привітання, які будуть кожного дня інші, може стати гарною ідеєю, з якою ви можете прийти завтра у ваш клас до ваших дітей. А привітання, якими ви почали ділитися у чаті, ви можете взяти собі на увагу і використовувати при нагоді. Багато цікавих, оригінальних зимових привітань ми зараз побачили, прочитали у чаті, а деякі нас навіть, можливо, і здивували. Якщо говорити про здивування, то це дуже важлива емоція, яка не містить оцінки і яка так властива дітям. Але нам, дорослим, надзвичайно дуже важливо вміти по-справжньому дивуватися. Тож пропоную вам, кожному зараз, наступне таке завдання. За одну хвилину маєте зробити наступне. А саме, намалювати себе у незвичному вбранні, непритаманному для вас образі, який вам подобається, але який би ви в жодному разі ніколи на себе не приміряли. Обов'язково додайте аксесуари, які би так само ніколи ви до себе не приміряли. Пропоную кожному з вас зараз відкрити ваш записник, взяти ручку і спробувати намалювати цей образ, приміряти десь на себе. Сміливо експериментуйте з власним образом, адже це лише тільки малюнок, і це тільки будете бачити ви. Сподіваємося, що коли ви дивитеся і малюєте цей образ, дивитесь на цей малюнок, то у вас виникають гарні емоції. А давайте проаналізуємо, що ще, окрім емоцій, ви отримуєте зараз під час цієї діяльності за одну хвилину часу. Звичайно, ми потренували уяву, адже нам потрібно було уявити себе у новому образі. Потренували оперативну та довготривалу пам'ять, ментальну гнучкість, оскільки нам потрібно було
швидко зреагувати і зробити те, що ми не очікували зробити саме зараз. І наш мозок уже встиг відтворити або створити якусь історію саме про цей образ, який ми намалювали. Ми переконалися у тому, що, виявляється, наше мислення є сміливим, швидким, оригінальним та продуктивним. І це не повний перелік того, як попрацював наш мозок за такий короткий період часу. Якщо вам це завдання сподобалося, якщо вам воно видалося цікавим, поставте, будь ласка, у чаті плюси. І це буде означати те, що ми вже готові, ментально готові, щоб зануритися у тему креативності. Дякую усім за гарні привітання. Дякую вам за плюси у чаті. Якщо ми думаємо, що тільки діти можуть вигадувати та малювати якісь власні ідеї, незвичайні власні образи і отримувати від цього задоволення, то ми глибоко у цьому помиляємося. Я думаю, що більшість з нас знайомі з дослідженням, яке говорить про те, що 98 дітей народжуються креативними геніями, а у віці 25 років лише 2% з них такими залишається. Виявляється, що нещодавно ці дослідження були спростовані, і що ніколи такого дослідження ніким не було проведено. І тому що немає результатів у жодній бібліотеці, науковій бібліотеці світу, включно з бібліотекою НАСА. Натомість була висунута нова та підтверджена інша теорія, версія про те, що діти і дорослі є однаково креативними. Наголошую вам на останньому реченні, що діти і дорослі є однаково креативними. Креативність не є вродженою характеристикою чи вмінням, не є даром чи талантом. Креативність – це вміння, яке потрібно розвивати і практикувати. Це ментальний м'яз, який потрібно тренувати, а не статична якість і риса, з якою народжується. Наукова спільнота The Lego Foundation наголошує на тому, що креативність – це не про геніїв і не про винаходи, яким змінили світ чи культуру. Це про щоденне життя і звичайних людей. Для дослідників The Lego Foundation креативність – це про створення ідей і досвіду, які є новими перед усім для тих, хто створює. Тобто, якщо ми повернемося до наших малюнків, які ми створили, до того образу, то кожен образ є новим саме для нас. І наступним пропоную вам зараз, пропоную дослідити поняття креативності на прикладі, зрозумілому кожній українській господині. Зараз на слайді ви бачите рецепт страви та її зображення. Ця страва відома кожній українській господині. Є назва страви і є її рецепт. Але кожна з нас може приготувати авторський борщ так, щоб здивувати своїх гостей. Давайте зануримося в цю ситуацію. Ми можемо приготувати унікальний борщ і
починаємо розмірковувати, яким, власне, чином це ми можемо зробити. Що ми можемо додати нашому борщеві так, щоб він став унікальним? Ми вирішуємо спробувати додати до нього, ну, якийсь цікавий, оригінальний інгредієнт. Наприклад, чорнослив. Адже хочемо додати духмяної нотки нашій страві. Ми розмірковуємо, коли додати чорнослив: на початку варіння страви, чи, можливо, в кінці, розпареним його чи просмаженим, подрібнити його, чи, можливо, його дати цілим. Далі ми думаємо, все-таки, хто ж буде нашими гостями, хто буде смакувати нашу страву, дорослі чи діти, і чи стане такий інгредієнт їм до смаку. Та зрештою ми готуємо нашу страву і далі, в подальшому, ми досліджуємо, ми випробовуємо і тестуємо свою власну ідею. А якщо відбувається, що ж відбувається все-таки далі? Далі до нас приходять гості, і вони смакують нашу страву. А ми, в свою чергу, розповідаємо про нашу ідею, про те, як ми над нею працювали. Ми отримуємо зворотній зв'язок від гостей про смак нашої страви. Цей зворотній зв'язок може бути позитивним, гості можуть попросити поділитися рецептом, а може бути і іншим. Тобто можуть бути і інші коментарі. Мається на увазі, хтось може сказати, що цей інгредієнт був зайвий у цій страві, а можливо, його взагалі не було відчутно його смаку у цій страві. Але і беручи, власне, до уваги усі думки, рекомендації гостей, ми пропонуємо, приймаємо рішення удосконалювати цю ідею або взагалі відмовитися від неї і спробувати щось інше. Що нас з вами, як педагогів, цікавить в описаному, можна сказати, процесі приготування борщу. Звісно, такий рецепт можна взяти собі на замітку. А можна сказати так, що саме процес приготування авторського борщу нас цікавить не як кулінарний, а як креативний процес. І тут увага. Ми занотовуємо: The Lego Foundation розглядає креативність як ітеративний, динамічний та цілеспрямований процес поєднання дослідження, трансформації світу та середовища у новий та значущий спосіб. Креативний процес – це циклічний процес, який складається з трьох, можна сказати, таких взаємопов'язаних етапів. Це взаємозв'язок, дослідження та трансформація. Борщ з чорносливом, кава з кардамоном, чай з апельсином або чай, можливо, зі скибочками зеленого яблука, для когось це можуть бути знайомі, улюблені смаки, а для когось з нас це буде кулінарним експериментом. Але нам зараз важливо усвідомити, що саме в цьому і є сутність креативного процесу. Адже наша нова оригінальна ідея, наприклад, поєднання кави з кардамоном, є відомою вже багатьом людям. А саме для нас ця ідея, ця страва є
креативною. І коли ми почнемо реалізовувати цю ідею, саме для нас вона буде креативним процесом з певними етапами. І першим етапом процесу креативності є взаємозв'язок. Що це таке? Взаємозв'язок – це етап поєднання уже існуючого досвіду дитини з новими ідеями та думками. Під час креативного процесу відбувається взаємний вплив простору та середовища, в якому перебуває дитина, на нові думки дитини і навпаки – вплив думок та ідей дитини на той досвід, на те середовище, простір, в якому живе дитина. Взаємозв'язок може відбуватися під впливом двох факторів – внутрішній та зовнішній. Внутрішні фактори – це коли дитина виявляє власну зацікавленість та допитливість до чогось, та до когось в її оточенні. Наприклад, дитина прочитала статтю, дитина прочитала, можливо, книгу, побачила рекламний ролик, почула у випуску новин інформацію про забруднення річок. І їй стає цікаво, яким чином вона може вплинути на цю ситуацію, що вона може зробити самостійно, чим можуть їй у цій ситуації допомогти батьки, можливо, щось може підказати їй вчитель, щоб зберегти природу, щоб побачену ситуацію покращити. Власне кажучи, це є внутрішній фактор. Що ж говорить нам зовнішній фактор? Зовнішнім чинником можуть бути об'єкти, ідеї та інші люди навколо. Наприклад, шкільний екологічний проєкт щодо забруднення водойм у місті або проблемна ситуація чи завдання, яке вчитель поставив під час уроку про те, як нам запобігти забрудненню водойми, допомогти дітям свідомо і більш дбайливо ставитися до довкілля, пропагувати екологічний спосіб життя. Дитина працює над поставленим відкритим завданням, створює ідею проєкту, описує своє бачення, як запобігти цій ситуації, спілкується з батьками, консультується з вчителем, шукає інформацію в інтернет-ресурсах чи інших, можливо, якихось джерелах. І результатом є наступне. Наприклад, дитина поставить інформаційні таблички, де буде коротка, але гостра інформація про руйнівний вплив сміття на флору та фауну водойм. Таким чином ми можемо побачити два сценарії, за яким може відбуватися входження дитини у свій креативний процес. В процесі дитина усвідомлює, можливо, чи помічає, що однокласники мають свої цікаві та унікальні, можливо, свої думки чи ідеї. І вирішує вона поділитися своєю ідеєю з ними. Ця взаємодія чинить зовнішній вплив на кожну дитину окремо і на дітей, власне, в цілому, адже спонукає замислитися, як ідея, над якою працювала весь клас, може стати ідеєю усього, власне, класу. Наприклад, ідею з табличками можна поєднати з ідеєю зробити відеоролик чи, можливо, презентацію також про руйнівний вплив.
ідеї двох дітей можна поєднати в одну спільну. І таким чином процес креативності розвивається далі. І це вже, можна сказати, є наступним етапом в креативному процесі. Це процес, називається цей етап, є дослідження. Тобто адаптація, тестування, практична дія, дослідження, експерименти, дослідження нових думок та бачення. Саме тут, власне, відбувається тестування та випробовування особистісних ідей, особливих ідей дитини, з якими вона прийшла у цю взаємодію. Наприклад, дитина вважала, що її ідея з табличками може бути дуже важливою і ефективною у спільному проєкті. Дитина намагається донести цю ідею до команди та до інших дітей. Але події можуть розвиватися, можна сказати, по-різному, з різними сценаріями. Наприклад, з однієї сторони, коли ідеї радо приймаються до роботи, або коли, власне, ідеї не сприймаються. І це може бути викликом для дитини. Але і в тому, і в іншому випадку відбувається подальше тестування, доповнення ідей дитини. Або вона цю ідею з табличками пропонує в інших варіантах, не таблички, наприклад, з інформацією, а більш сучасні, інтерактивні способи взаємодії, таблички, наприклад, з QR-кодами, з посиланням на інформацію щодо актуальності цієї проблеми, або ж пропонує розробити величезний білборд на в'їзді до водойми. Бо ці, наприклад, маленькі ці таблички, вони є незручними і можуть легко зруйнуватися. Тобто, що тут відбувається? А відбувається наступне, що дитина максимально намагається інтегрувати свої ідеї в загальний проєкт, або трансформує, тобто частково або зовсім змінює цю ідею в новий спосіб в результаті отриманого зворотнього зв'язку від інших дітей. Або ж спостерігає, які ідеї запропонують діти щодо використання цієї ідеї. Дитина також може і відмовитися про те, що я казала, є два напрямки. Тобто дитина може відмовитися від цієї ідеї абсолютно і почати щось кардинально нове. Третім етапом процесу креативності є трансформування. Трансформування – це, можна сказати, реакція і дія дитини на отриману інформацію, зворотній зв'язок, думки з приводу її ідей. Трансформування, власне, допомагає зрозуміти наступну можливість, яку потрібно дослідити, випробувати, або це запитання, яке потрібно запитати, задати самому собі, щоб рухатися далі. Для трансформації ідей дитина внутрішньо знаходить, можна сказати, відповіді на запитання. На такі запитання. Що я можу зробити ще з цією ідеєю? Як я можу її використати по-іншому? Якщо можна узагальнити, то трансформування, власне, це є процес презентації, обговорення, процес рефлексії і зміна тих ідей, які існували до цього. На етапі трансформування для дитини дуже важливим є розповісти
поділитися своїми ідеями, можливо, з колегами, можливо, з однокласниками, з кимось, хто би ці ідеї почув. У реаліях початкової школи важлива дуже роль вчителя для того, щоб дати дитині час, місце і простір, щоб зробити, власне, самоаналіз і поділитися ідеями та досвідом. Завданням вчителя – дати зворотній зв'язок у формі запитань, підтримки. Оскільки це запустить, можна сказати, наступний етап роботи дитини над ідеєю. Або вчитель спонукатиме інших дітей у класі так само ставити відкриті запитання до цієї дитини, до цієї ідеї. Наприклад, після презентації ідеї з табличками вчитель може запитати наступні запитання. Кого ти хочеш залучити до виготовлення чи встановлення табличок? Які тобі потрібні матеріали для цього? Скільки це буде коштувати? Яким чином вони будуть захищені від погодних умов? Чи будуть ці таблички екологічно чистими? Таких запитань може бути безліч, але надзвичайно важливим тут є ще і те, щоб вчитель спонукала і саме дітей, колег, однокласників так само ставити відкриті запитання до тієї теми. Пропонуємо вам зараз переглянути коротке відео для того, щоб ми зараз могли якби згадати і візуалізувати етапи креативного мислення. What do we even mean? At the LEGO Foundation, we see creativity as the iterative process of connecting, exploring, and transforming the world in both new and meaningful ways. But what does that mean? Let's unpack the building blocks of that statement. Iterative. Iteration is about trying out different possibilities. Testing things, failing, applying what you learn, revising your first approach, and trying again. Process. The creative process involves moments of discovery, such as discovering new opportunities, a new thing or approach to test out, or new questions to ask. Engaging in the process provides an opportunity to practice and cultivate your creative skills. We believe that the creative process includes three interconnected experiences. Connecting, exploring, and transforming. These three experiences build on one another in dynamic, complex, and continually changing ways. Connecting is when you're motivated and curious to investigate the world around you. Exploring involves experimenting with, testing, and trying out new things. Transforming means that you communicate, reflect, and share ideas with others. New and meaningful. We mean new and meaningful, first and foremost, for the one creating. In other words, we are referring to the everyday creativity practiced by ordinary people as they interact with and make meaning of their world. Giving children opportunities to practice this everyday process through play will support them to develop the skills necessary to participate in processes that will ultimately be meaningful for the world as well. How are creativity and play related? Creativity and play. Play and creativity are so interwoven that some have claimed that play is necessary in order to be creative, and others have found evidence that play
and the expression of emotion during play is a facilitator and predictor of creativity. At the LEGO Foundation, we believe that practicing everyday creativity through play is the best way to help children develop strong creative skills. Through play, children can weave their creativity into a breadth of skills, including cognitive, social, emotional, and physical skills, which will lay the foundation for them to become creative, engaged, lifelong learners. Сподіваюсь, що ви встигли зафіксувати під час перегляду відео ключові для себе моменти, а також хочемо звернути увагу на те, що більшість досліджень, проведених науковцями, свідчать про те, що креативність є найважливішою навичкою, що допомагає підготувати власних дітей до труднощів та викликів сучасного світу. Та епоха, в якій ми зараз живемо, має назву «New Normal», що українською перекладається «нова нормальність». Про це можна сперечатися, однак факт залишається фактом. Це наша реальність, в якій живе, працює і творить наша освітянська спільнота. І ще вчора ми зовсім по-іншому могли уявити собі, наше майбутнє. І світ, можна сказати, зараз в даний час є непередбачуваним і швидкозмінним. І для того, щоб бути ефективним у світі невизначеності, де немає готових рішень, де, можна сказати, готової інформації, готової інструкції, як діяти в тій чи іншій ситуації, в якій ми зараз, власне, перебуваємо сьогодні. Знання потрібно шукати, аналізувати і формувати самостійно. Сьогодні діти, як ніколи, потребують від кожного з нас вчителя, який ефективно адаптується до сучасних реалій та може стати прикладом для дитини у світі невизначеності. І саме, власне, креативність – це та якість, яка дає нам можливість знайти новий спосіб, нове рішення для вирішення викликів сьогодення, подивитися на ситуацію під іншим кутом, бути ефективним у новій нормальності. Сьогоднішня, можна сказати, дистанційна реальність – це тест на перевірку власного м'язу креативності та можливість прокачати його разом з учнями. Як використати, власне, цю можливість? Можемо запропонувати, власне, наступне, що наш навчальний рік 2020-2021 оголошений роком математики в Україні. І важливо, щоб математика як наука захопила, можна сказати, дітей на рівні емоцій. Лише за такої умови сучасні діти навчаються. Можна запропонувати дітям відкрите завдання. Це те завдання, яке не передбачає однієї, можна сказати, правильної відповіді, тобто креативне завдання. Вчитель пропонує об'єднати дітей у команди. Для цього у Viber групі він розміщує зображення. Наприклад, архітектурну споруду, музичний інструмент та
книгу. Діти за допомогою лайків обирають той чи інший, ту чи іншу картинку, те чи інше зображення. І тим самим об'єднуються у команди. Після цього педагог разом з дітьми, слідуючи правилу легкого старту, обговорює та шукає математику у цих предметах, які знайомі дітям, наприклад, таких як українська мова, література, мистецтво, фізична культура тощо. Педагог пропонує дітям продовжити дослідження і пошук в командах відповідно до обраного ним зображення. Тобто знайти математику в хореографії, математику в архітектурі, мистецтві, музиці, літературі. Продуктом, власне, такого дослідження дітей може бути колаж, інтелект-карта, презентація, відео або будь-яка інша форма роботи, запропонована дітьми. Також темою проєкту можна запропонованого дітям може бути математика в моєму житті. Робота над таким проєктом допоможе дітям усвідомити сенс вивчення математики і дати відповідь на таке надзвичайно, як на мою думку, важливе для дітей запитання на сьогодні. Для чого це мені потрібно? Цей момент визначення надзвичайно важливий для кожної дитини є сьогодні. Сучасні діти мають вбачати сенс у тому, що вони роблять. Якщо повернутися до теми креативності, то пошук ідей, які будуть новими для дітей під час роботи над проєктом, подальше їх дослідження і тестування передбачають креативний процес в будь-якому перебуванні, там місці, де перебуває дитина. У кожного з нас є, можна сказати, власні оригінальні ідеї, які ми використовуємо під час дистанційного навчання. Зараз на слайді я показала світлини, запропоновані вчителем Наталією Маценко. Вона є з міста Сміла Черкаської області. Ці світлини вона виклала у Facebook-спільноту «Гра по-новому, навчання по-іншому». Саме там діляться надзвичайно величезна кількість педагогів своїм досвідом і черпають, можливо, якісь новинки і для себе. Таких цікавих прикладів там є надзвичайно багато. Дуже важливо є, окрім того, щоб поділитися, ще важливо і зачерпнути щось і для себе. Важливо підтримувати один одного, мотивувати, ділитися цікавими практиками, цікавими проєктами. Адже сьогодні у час нової нормальності важливіше, ніж завжди, є організовувати відеозустрічі з командною формою роботи. Також важливо заохочувати дітей до вирішення відкритих завдань та проєктів, бути креативним новатором і сміливо реалізовувати нові ідеї. Це можна сказати, як у звичну каву додати кардамону. Тобто залучити, можна сказати, батьків до співпраці не у якості вчителя, а у якості партнерів, які не виконують домашнього завдання за дитину, тобто які не роблять за дитину те, що дитина може зробити сама, а допомагають, мотивують, спонукають дитину відкритими завданнями чи відкритими запитаннями. Світова зірка, можна сказати,
галузі сучасної освіти Андреас Шляйгер говорить про те, що просте запитання, як пройшов твій день у школі, поставлене батьками до своїх дітей, може значно вплинути на їхній успіх, на їхнє успішне навчання. Батькам важливо показувати дитині, що її успіхи є важливими, цінними та значущими. Також потрібно і зауважити, що саме запитання дорослого запускає внутрішній процес постановки запитань у самої дитини. У цьому випадку дитина буде відчувати свою агентність та свою відповідальність. Хочу звернути вашу увагу на поняття агентності дитини. І адже це ще один ключовий інгредієнт для успішного розвитку креативності дитини. Коренем слова агентність є агент, що з латинської перекладається як дія. Завдання вчителя – не дати певну кількість інформації чи певну кількість знань дитині, а навчити її вчитися, навчити її діяти і використовувати ці знання у подальшому житті. Саме через дію діти легко засвоюють знання, розвивають інтелект і формують здатність протистояти теперішнім і майбутнім життєвим перешкодам та викликам. Дитина має сама внутрішньо розуміти, що їй вдалося, а що ні. Аналізувати свої помилки і дозволяти цим помилкам творити майбутнє, її майбутнє. Кожна дитина має отримати досвід агентності, а педагог має цю агентність надати кожній дитині. Саме за цієї умови дитина може бути агентом власного життя. Вона може бути гнучкою, швидкою, ефективною, постійно навчатися і справлятися з викликами. Зараз, власне, ви на слайді бачите визначення поняття агентність. Будь ласка, чи сфотографуйте, чи, можливо, занотуйте собі це поняття. Тому що ця інформація має бути усвідомлена вами і потім реалізована у ваших щоденних професійних практиках. Отже, агентність – це вміння і здатність людини до цілепокладання, рефлексії і дії для того, щоб впливати на зміни у власному житті та у світі навколо. Важливо зазначити і наступне, що за версією PISA 2021 рік акцентує увагу на креативних навичках, на спроможності учнів підключати уяву і творити. Адже сучасний світ більше не винагороджує за те, що ми просто щось знаємо. Креативне використання знань буде дуже важливим аспектом тестування. Навчити дітей вчитися є найважливішим. Це і стане пріоритетом наступного дослідження PISA. Саме діяльнісний підхід, де вчитель вміє створювати відкриті запитання, завдання-виклики, пропонувати проєктну роботу, дослідження, слухати дитину, не робити за дитину те, що вона може зробити сама, є механізмом та інструментом педагога з розвитку креативного мислення.
Це, можна сказати, прості істини, яких інколи дуже складно дотримуватися і нам, педагогам, і, звичайно, батькам. Набагато простіше дати відповідь за дитину, зробити домашнє завдання десь за дитину, або показати легкий спосіб, або коли навіть дитина малює чи пташку, чи будь-що, її все-таки спонукати до, можна сказати, до шаблону, до первинного зразка, а не дати можливість намалювати бодай лінію самому. І от результатом цього є, на стендах ми бачимо 30 одинакових малюнків, 30 одинакових аплікацій, а ми говоримо, що це зовсім не про креативність. На слайді ми бачимо приклад традиційного підходу, який з раннього дитинства викорінює креативність. А ми пам'ятаємо, що креативність – це той м'яз, який треба постійно тренувати впродовж усього життя. У спорті для тренування м'язів нам необхідно спеціальне обладнання. А у педагогіці таким інструментом можуть бути або є відкриті запитання. Це так само важливий інструмент діяльнісного підходу, який допомагає розвитку креативності як дитини, так і педагога. Відкриті запитання стимулюють мисленнєвий, зокрема, креативний процес у мозку дитини і допомагають їй навчатися самій ставити відкриті запитання до будь-чого чи до будь-кого, з ким вона працює чи з ким вона десь знаходиться. Вміння ставити відкриті запитання є невід'ємною складовою юристів, адвокатів, освітян, державних службовців, лідерів у будь-якій сфері. Якщо цього вміння не закладати з дитинства, то можливість цієї дитини в майбутньому, можливості цієї дитини в майбутньому будуть обмеженими. Будь ласка, зараз подивіться на екран і дайте відповідь до наступного слайду. А наступний слайд це ця картинка, яку ви бачите перед собою. Поставте, будь ласка, саме відкриті запитання, і якщо маєте можливість, пропишіть їх у чаті. Ну, десь мої варіанти будуть такими. Хто і навіщо поставив цю драбину? Про що спілкується полуничка із грибом? Якщо, наприклад, все-таки підійнятися на гору цього грибочка, що ж можна побачити цікавого, а можливо дивовижного, десь там у далині? І таких відкритих запитань може бути надзвичайно багато. Такі завдання необхідно практикувати разом з дітьми, адже вони, власне, і запускають процес креативного мислення дитини. Дякую за запитання. Важливо зауважити, що процес креативності передбачає поєднання двох типів мислення. Це дивергентного та конвергентного мислення. Вивела на екран. Занадто, як на мою думку, складні слова у вимові, а й у сприйнятті також. Тому пропоную зараз вам проговорити собі таку мовленнєву гімнастику проробити. Отже, промовляємо слова дивергентний та конвергентний спочатку повільно, а потім вкластися в одну секунду, промовляючи як робот,
або, наприклад, відома співачка. Пробуєте? Будь ласка. Це була, можна сказати, хвилинка не тільки розвитку мовлення, а й хвилинка позитивних емоцій. Все-таки, що ж таке дивергентне мислення? Це те мислення, яке більш притаманне нашим дітям. І воно передбачає генерування ідей, пропонування нестандартних думок, вміння ризикувати, ментальну гнучкість і вміння досліджувати. У той час, коли конвергентне мислення передбачає вміння оцінювати ситуацію, логічно мислити, це самоконтроль, це цілеспрямованість, наполегливість, вміння концентруватися та фокусуватися. Можна сказати, що мислення дітей можна охарактеризувати словом оригінальність. Мислення дорослих можна охарактеризувати словом відповідальність. Відповідальність ситуації, умовам, обставинам. Як можна використати, якщо це запитання до конвергентного мислення чи дивергентного, практику зараз буду казати надалі. І втілення оригінальної ідеї у відповідному контексті і є способом реалізації креативних ідей. Важливо запам'ятати про креативність те, що це не сама ідея, а шлях, процес від генерування ідеї до її втілення. Дорослим сьогодні потрібно заново розвивати дивергентне мислення, щоб мислити нестандартно і помічати те, чого до цього ми не помічали. І саме діти мають бути, можна сказати, такими нашими рольовими моделями. Зараз ми з вами попрактикуємося у розвитку дивергентного мислення, щоб краще зрозуміти, як запускати процес креативності у дітей. Пропоную вам зараз пофантазувати. Наприклад, якби ми перенеслися з вами у рік 2020, яким би ви побачили світ, світ навколо? Наприклад, які би були професії, яким би був транспорт, можливо, архітектура? Таке запитання собі продумайте. Яким способом ми могли би удосконалити олівець, щоб зрозуміти його, зробити його більш зручним у використанні? Таке запитання. І надзвичайно важливо вміти ставити ось такі запитання для того, щоб розвивати дивергентне чи конвергентне мислення дитини. Наступним завданням може бути ось таке. А саме, я на слайд вивела вам емоції. Якби емоції мали смак, про що вони би вам розповіли? Наприклад, перша ось ця світлина, ну, можу розказати я, а далі ви десь будете прописувати у чаті. Давайте подумаємо, якщо би ця емоція мала смак, що би вона, які асоціації вона би нам викликала? На мою думку, це смак, можливо, апельсини, можливо, мандаринок. Це смак, ну, можна сказати, новорічного дива, новорічного смаколика, смак дитинства та радості. Можливо, навіює те, що скоро до нас приходять ці новорічні свята. Наступний слайд я покажу вам. Подивіться, будь ласка, і запропонуйте свою версію, асоціацію, якщо би ось ця емоція мала смак. Ну, от, на мою думку,
На мою думку, напевно, якщо би десь пересолили. Десь так. Лимон. Дякую. Давайте подивимося наступну. Як на вашу думку, таке, на мою думку, можливо, цибуля. А вам як? Часник, кактус, гірко, є. Гарно. А це мені подобається найбільше. Як на мене, це для дівчаток. Напевно, на вашу думку, що може бути асоціація з так, от до цієї, як то кажуть, світлини, до цієї слайду? На мою думку, може бути чи шоколад, чи морозиво, будь-що. Свято. Дякую. Дякую вам. Шоколад, цукерки. Подивіться, будь ласка, на наступний слайд. Хочеться сказати, що такі вправи, такі завдання дуже важливо практикувати разом з дітьми. На наступному слайді ви бачите надзвичайно багато таких якби інгредієнтів. І я би хотіла, щоб ви подумали, що можна з них спекти. Але обов'язково десь собі подумайте, скільки чого можна дати. Наприклад, цукор можна брати і стаканами додавати, а оціль можна давати щіпочкою. Наприклад, яйця можна додавати поштучно. Торт Наполеон дуже мені подобається. А подивіться, що би спекла я. Це, кажуть, це є шарлотка з яблуками. Є. Можна називати по-іншому. Паста також мені подобається. Але подивіться, я пропоную вам замислитися над наступним. Якщо би вам запропонували зготувати такий пиріг, чи, наприклад, булочки, чи кекси, те, що ви пишете, не для ваших діток, а, власне, для велетня. Скажіть, будь ласка, яким чином ви би вимірювали ці продукти, в яких одиницях, скільки потрібно взяти кожного з інгредієнтів? Наприклад, олії, ну, на мою думку, можна вимірювати олію, можна вимірювати літрами, відрами, бочками, цистернами, ще чимось. Відрами, караван, як варіант. Наприклад, борошно. Як можна виміряти борошно для цього пирога, щоб спекти для велетня? Поділіться, будь ласка, так само у чаті мисками, в залежності від ваги, мішками, дякую, мішок. Є, подобається. Скажіть, будь ласка, якого ж розміру має бути та тортівниця, щоб спекти ось цей такий торт, можна сказати, чи пляцок для велетня? Скільки, наприклад, ярусів чи шарів цього пляцку чи цього, для цього пирога може бути? Площа міста так само мені подобається. І камазами є. Дякую. Отже, а ще одне таке запитання. Якщо один шматок – це 1/7 пирога, то на скільки шматків поділений увесь пиріг? Якщо 6/7 важить 600 грам, то скільки важить весь пиріг за умови, якщо кожен шматочок має одинакову вагу? Хочеться сказати, що таких варіантів завдань можна продовжувати надзвичайно багато. Дякую вам за відповіді. Таких варіантів запитань може бути безліч. Хочеться все-таки вернутися до теми креативності. Що креативність – це невід'ємна складова організації нашого щоденного життя. Коли ми говоримо про креативність в освітньому процесі початкової школи,
то не маємо на увазі окремий урок креативності, а говоримо про наскрізність у різних аспектах діяльності дитини. У такий серйозний, можна сказати, предмет, як математика, може і має бути креативним. Адже можна сказати, що на сьогодні до вирішення математичних завдань діти мають підходити через власний пошук, через власні дослідження та експерименти. Пропоную зараз вам розглянути за допомогою практичних завдань, яким чином креативність знаходить своє місце у відображенні на уроці української мови. Давайте ми з вами пригадаємо це завдання, що ми робили на самому початку. Пригадуєте, ми малювали свій образ, такий незвичному вбранні, незвичний свій образ. Пропоную зараз вам поставити 20 прикметників, тобто для цього образу, дібрати 20 прикметників до цього намальованого, створеного вами свого незвичного образу. Напишіть кілька перших, якщо можливо. По-моєму, що ті перші прикметники будуть вдаватися вам найлегше. Наступні вже будуть спонукати на вас замислитися. І саме в цей момент, коли стане найскладніше пропонувати прикметники, почнеться, власне, цей процес тренування креативності. Сподіваюсь, що до цього завдання ми можемо повернутися. Я сподіваюся, що ви повернетеся після завершення нашої комунікації. Адже мені здається, що це дуже цікаво, напевно, протестувати свій запас слів, поправлятися в своїх знаннях, напевно, української мови, знаннях прикметників. А ми ж далі все-таки продовжуємо. Бачу ваші найперші, і мені надзвичайно подобаються ваші прикметники, але працюємо далі. Креативне мислення, можна сказати, є не просто процесом, воно не є процесом, який має розвиватися окремо від усіх інших процесів. Тому сьогодні освіта декларує, можна сказати, і проголошує необхідність всебічного розвитку кожної дитини без перекосу в якусь одну чи іншу із сфер. Ми пам'ятаємо, що існує 5 основних сфер розвитку дитини. І завданням освіти є саме всебічний розвиток дитини. Чому? Поясню на прикладі розвитку креативності. Креативність передбачає вміння ризикувати і розширювати існуючі рамки. Але якщо ми говоримо про креативну ідею, яка буде чинити, наприклад, шкоду світу, чи, можливо, людям навколо, то тут на допомогу якраз і прийде наші розвинені соціально-емоційні вміння, соціально-емоційні навички, які не дозволять щось поганого зробити. Саме тому ми робимо акцент не лише на креативності, а на всіх сферах розвитку для того, щоб дитина могла адаптуватися зі своїми креативними ідеями до життя у соціумі. Такі прості, на перший погляд, дорослих, як вміння фантазувати, вміння уявляти, мріяти, бути уважним до світу навколо, вміння співпрацювати один з одним, вміння співпрацювати у команді,
є важливим інструментом для дітей у формуванні їхнього креативного мислення. І це ті слова, які мають наукове підтвердження. Наступним, згідно з даних Всесвітнього економічного форуму у 2016 році, серед переліку вмінь та якості, які роботодавці хотіли бачити серед своїх працівників, креативність, власне, була на 10-му місці. Пройшло небагато часу. 2020 рік. І креативність, як ви бачите, вже стоїть на 3-му місці. З 2021 року міжнародна програма з оцінювання досягнень учнів PISA включає креативність як один із основних компонентів у це вимірювання. Це посилає, можна сказати, чіткий сигнал кожному з нас, педагогу. Креативність – це наша з вами справа, шановні освітяни. І наше, власне, прагнення сьогодні стати тим сигналом для кожного з вас про те, що розвиток креативного мислення безперервно має бути у фокусі нашої уваги та дії. Нам дуже важливо зупинити власний процес креативного, запустити в нас власний процес креативного мислення для розвитку креативного мислення кожної дитини. Адже викладання – це не підсумок наших знань, а точка нашого розвитку. А школа для дітей, для кожної дитини – це не місце, де вони отримують атестат, а середовище, де дитина кожного дня опановує вміння і навички для навігації у світі навколо. Маємо сподівання, що наша сьогодні комунікація, наша сьогодні зустріч була корисною, ресурсною та мотивуючою. Ми багато говорили про креативність, але потрібно не лише говорити, а й діяти, отримувати задоволення від реалізації власних креативних ідей. Щоб прокачати, власне, м'яз креативності, необхідно сама системність і щоденна практика. Також, власне, можна сказати, і кава з кардамоном або з іншими смаколиками також буде гарною ідеєю. Дуже вам наразі дякую. Бажаю, щоб кожен ваш виклик знаходив креативне рішення, ну, по можливості. І бажаю вам, щоб ви йшли маленькими кроками до великих перемог. Тільки разом до навчання через гру. Дякую вам, дякую кожному за комунікацію.